Вона не втримала його, і він полетів на дитину, дитина розбила губу, порвала. Ага, швидкі. Ну. Де стоп? Нема стопа навіть. Вони його не обслуговують. Самокат валяється, а навколо багато людей. Поблизу ЦУМа у Луцьку дівчина на електросамокаті збила малолітню дитину. Інцидент трапився надвечір 27 серпня. Відомо, що молода дівчина тільки встигла рушити на самокаті, як одразу на швидкості наїхала на 4-річну дівчинку. Потерпілу забрала карета швидкої допомоги. Відомо, що у неї розбита губа та садна. На місці події працює поліція. Дівчинка не могла втримати її. Зізнила наїзд на дівчинку 4 років. Останню забрали в ШМД, в лікарню. Будуть проводити ретельний огляд. З власних джерел нам стало відомо, що дівчинку госпіталізували у Волинську обласну дитячу лікарню. У неї забійна рана губи та носа, а також підозра на черепно-мозкову травму. Нині її обстежують лікарі. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.